14 лютого представники Мирноградського виконкому та місцевої спілки ветеранів Афганістану на чолі з міським головою навідалися до мам, які на війні в далекій чужій країні втратили своїх дітей. У Валентини Брудіної тремтять руки, коли вона розповідає про сина. Її Сергій у 84-му так і не повернувся з Афганістану до рідної домівки. Золотий був ребенок. Він знаходив общий язик із маленькими дітьми, з зрослими. Він був хороший мальчик. В очах Гани П'ятихатко теж сльози. Її син Юрій 2 роки служив в Афганістані. І саме там його молоде життя обірвалося. Тільки сповнилось 18 років і забрали в армію. Писав, переписувався. Вітіль вислав цвіточок тюльпан, щоб подивився, які в Афганістані. Добре пам'ятає сина Гани Григорівни його побратим Валерій Браженко. У 1980-му йому теж пройшла повістка. І після 3 місяців підготовки він потрапив в Афганістан. Я йшов на дембель, він пересів на бойову машину. І коли вони повернулися з рейду, машина щось відстала і погиб він. Побували побратими та можновладці і в оселях воїнів-афганців, які через проблеми зі здоров'ям не мають змоги відвідати загальноміський мітинг. Про події в Афганістані ці чоловіки намагаються згадувати якомога рідше, бо спогади і досі ранять душу. Призвали, повістка прийшла і поїхав. Як відслужили. Служив в місті Джалалабад 2 роки. Вернувся живий, нормальний. Нічого хорошого в Афганістані. Просто одно хороше сталось – дружба наша солдатська, вірність і долг ми свій виповнили. Окрім квітів та продуктових наборів, ветеранам вручили пам'ятні медалі з нагоди 30-річчя виведення радянських військ з Афганістану. Їх дизайн розробляли учасники місцевої спілки. Отримали інтернаціоналісти також традиційну фінансову допомогу від міської ради. Цьогоріч вона зросла з 500 гривень до 2000. Есть память, есть люди, которые это дорожат эту памятью, потому что потеряли своих однополчан, потеряли своих близких, потеряли своих родных детей. И мы ни в коей мере не должны забывать эти трагические события и всячески помогать и ребятам, которые потеряли там здоровье, и матерям, которые потеряли там детей. Окрім того, напередодні пам'ятної дати можновладці та ветерани поклали квіти на могили загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Сергія Брудіна, Юрія П'ятихатки, Олега Аксьонова та Костянтина Аганіна. Навідалися й до пам'ятного знаку Григорія Григоряна, колишнього керівника мирноградських правоохоронців і теж афганця. Керівник Мирноградської спілки ветеранів Афганістану, який служив в прикордонних військах і брав участь у виведенні військ, розповідає, чим живе сьогодні їхня організація. По списочному составу 71 человек. Все требуют лечения, будем говорить так. Но для этого в организации на уровне киевских властей, там наших, есть госпиталь «Пуща Водица». Мы туда отправляем на оздоровление своих участников, дают путевки, оздоравливаемся. Здесь силами какими городских властей помощью тоже проводяться лечення. Тобто, як би без внимання організація не залишається. А вже сьогодні біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам городяни зібрались на урочистий мітинг. Відкрив захід та поклав квіти до пам'ятного знаку міський голова. Звернувся до присутніх і член громадської спілки ветеранів Афганістану міста Мирноград. По-разному оцінюються события минувших літ. Але всі ми розуміємо і можемо охарактеризувати це одним словом – війна, яка нікому не потрібна була. Но тем не менее, государство нас послало туда, и мы с честью отстояли свой интернациональный долг. Наприкінці мітингу реквієм присутні вшанували пам'ять загиблих земляків хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам. Продовжились урочистості у молодіжному центрі «Рух». Саме тут 30 воїнів-афганців з нагоди 30-річної річниці з дня виведення військ з Афганістану нагородили пам'ятними знаками. Серед них і Віктор Стельмах. Чоловік розповідає, за 2 роки, що пробув в Афганістані, неодноразово рятував життя своїм бойовим побратимам. Прикрыли своих хлопцев, они пошли на задание с нашего взвода, их было 12 человек. Они пошли, там сказали, у нас по ущелью идет бандочка, такая, человек, наверное, 8. Они там пару ишачков и там такое. Ну, 12 человек вроде решили, что их хватит.
пошли не то самое на задание, когда по рации нам переслали, командир говорит, давайте прикрывать, бо сильно там на них надавили. И вот так мы с минометом как дали, двоих, правда, хлопцев потеряли, лейтенанта и одного пулеметчика. Завершились урочистості з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав благодійним обідом.